Стали відомі нові деталі вбивства біля станції метро Чернігівська в Києві. Нападником виявився молодший лейтенант із Білої церкви, який нещодавно повернувся із зони АТО. Про це повідомив військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці в Фейсбуці. Він вважає, що злочин стався через посттравматичний синдром після участі в бойових діях. Прокурор, зокрема, звинуватив МОЗ та парламент у відсутності програми для реабілітації військових. Я нагадаю, конфлікт виник у черзі на маршрутку. Чоловік зробив зауваження військовому, який намагався зайти в салон без черги. Той у відповідь вдарив його ножем в серце. Поліція затримала нападника того ж дня в одному із сусідніх будинків.